Добрий вечір, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. У вечірній час для вас програма «Духовне джерело». Сьогоднішній ефір для вас проведу я, священнослужитель Мукачево-Ужгородської православної єпархії протерей Ігор Куцкір, а зі мною також архімандрит Тихон Лютянський, священнослужитель Мукачевського жіночого монастиря. Отче Тихоне, вітаємо вас, доброго вечора. Для тих із вас, хто регулярно дивиться наші телепрограми, напевно, уже буде відома тема, яку ми сьогодні продовжимо з отцом Тихоном. Це тема «Крилаті вислови зі Святого Письма» із Біблії, старозавітньої книги, із Євангелій, новозавітніх відкровень нашого з вами Спасителя. Чому ми знову продовжуємо цю тему? Тому що надзвичайно багато цих крилатих висловів, які ми у своєму буденному житті використовуємо, деколи навіть не замислюючися над тим, що стоїть за цими крилатими висловами. Всі вони почерпнуті зі Святого Письма, отже, це є слова Божі, які несуть для нас із вами спасіння. Тому що вся книга Священного Писання, вона не просто написана для того, щоб люди знали історію, не лише написана для того, щоб ми розвлікалися, читаючи про ці чудеса Божі, а вона написана для того, щоб ми із вами спасалися. Щоб ми не повторювали гріховний приклад тих людей, про яких говориться в цих книгах. Щоб ми старалися подражати тим благочестивим людям, які прийняли Христа як свого Спасителя. Отже, кожен християнин має обов'язково читати Святе Письмо і слухати його пояснення під час проповідей священнослужителів, чи читаючи толкування на це Святе Письмо, яке залишили для нас угодники Божі. Говорячи про крилаті вислови із Біблії, ми з отцом Тихоном постаралися не просто розкрити вам історичний зміст того чи іншого вислова, а так як передача наша є духовна, і поруч із цими історичними свідченнями ми постараємося донести до вас і свідчення духовні, ті, які необхідні для нашого із вами спасіння. Кожна людина має від Господа дар мови і дар розуму. Ми із вами багато за час земного життя почерпаємо різної інформації, вчимося, отримуємо знання, стаємо мудрішими. Отже, перший крилатий вислів, який ми сьогодні з отцем Тихоном розтолкуємо, це є вислів про мудрість. Ми знаходимо його у старозавітніх книгах, і звучить він «мудрий, як Соломон». Кожен із нас чув неодноразово цей вислів. Тут говориться, згадується цар Соломон, описується про нього у старозавітніх книгах, у першій книзі царств, або у ще є така книга «Параполіпомінон», або «Хроніки», як вони перекладаються на нашу мову. Ось там розповідається саме про царя Соломона, який був видатною історичною особою. Ми знаємо, що він був сином святого пророка Давида, і після смерті свого батька він унаслідував його велике царство, яке Давид собирав із Божою милістю. І ставши царем, він, як полагалося у ті старозавітні часи, приніс Богові великі жертви. Ми знаємо, що жертвоприношення тоді було кровним, тобто приносилися у жертву Богові певні тварини, яких священнослужителі заколали, спалювали на вогні, певні частини тіла, проливали кров цю. Ну, таке було тоді в Старому Заповіті. Зараз у нас є жертвоприношення безкровне, божественна літургія, якою ми також благодаримо Господа, приносимо Богові свій посильний дар. І ось коли цар Соломон приніс величайші жертви, там було, як описується в книзі, спалено декілька десятків, може навіть сотень тварин в знак подяки Богові за те, що Соломон став царем. Після цього жертвоприношення великого у вісні царю Соломону являється Бог і сказав він йому, щоб Соломон просив, що хоче від Господа, і Господь це йому подарує. І ми знаємо, що цар Соломон попросив для себе не здоров'я, не влади, він попросив не багатства, а попросив мудрості.
І Господь дав царю Соломону цю надзвичайну мудрість. Ми знаємо, як він судив людей, як він використовував цю мудрість при царюванні. І дійсно його царство було великим, було сильним до певного періоду часу, поки цар Соломон, на жаль, не відступив від Господа через свої гріхопадіння. Отець Тихон, що таке мудрість духовна? Ну, насамперед, так як і всяка мудрість, це якась така совокупність знань, праведних знань, вивірених, і які дають хороший результат. Це, ну, як наша людська мудрість, так само і духовна мудрість, вона також складається з цих знань. Знання людина добуває не тільки теоретично, читаючи ту чи іншу книгу, вона їх добуває і практично. І саме совокупність, і практики, і прочитаних пізнань, і дає цю мудрість. Без досвіду мудрості не буває. Без досвіду, коли людина просто прочитує ту чи іншу духовну літературу, цікавиться саме тими речами, які описують духовне життя кожного із нас, вона набуває знання. Але для того, щоб знання стали дієвими і давали якісь добрі плоди, їх треба ще обов'язково намагатися на практиці воплотити в життя. І саме коли є совокупність і знань, і практичного досвіду, тоді в людини народжується мудрість. Дуже важливо розуміти, що найвища така степінь мудрості з'являється тоді, коли людина може всі набуті практичні навики і все те, що вона пізнала через прочитане, тобто своє знання, вона може правильно передати, донести до інших людей. Тому що не завжди всі, хто може щось правильно зробити, чи там добивається якихось висот в тій чи іншій сфері, не завжди та людина може навчити інших людей. Тому сама висока степінь мудрості являється тільки тоді, коли людина всі свої пізнання може передати другим людям. Саме таким був премудрий Соломон, як його іменували. Він, маючи і досвід високий духовний, який міг бути на той час при відхозавітному поклонінню Богу, він зумів його совмістити із практичним життям. І саме головне, що він написав ті притчі, які актуальні і для нас, новозавітних людей. І та премудрість, яка заключалася, те вміння донести людям цю правду духовного буття, якраз і виносила його на такий високий п'єдестал в нашій історії церковній, що його називали премудрим. Ця духовна мудрість, вона необхідна для кожного з нас. Тому що дуже багато є диявольських уловок на путі духовного життя. Ми це яскраво бачимо тепер уже в сучасному християнському світі, коли розвелося дуже багато християнських течій. Це саме якраз плід того, що люди не вникали, не осмислювали, не опиралися на практичний досвід саме церковного життя. Породилося дуже багато течій. Як хочу, так розумію, як хочу, так перетолковую. Як мені удобно, так я і воплощаю в життя ті чи інші євангельські істини. Їх зараз стало так багато, що так, коли людина хоче вклинитися в це духовне, як ми його називаємо, церковне життя, їй дуже важко розібратися, де ж правда, а де брехня. І саме цей переломний період для людей, які не церковні, або людей, які сумніваються, які в дорогу, який шлях от в своєму духовному житті вибрати, дуже важко якось определитися. А хто ж говорить правду? Тому що кожна церковна течія претендує на те, що вона говорить правду. Як людині вибирати? Все дуже просто. Так, як і в стандартних, які в нас є такі в науці, чи ще там, я не знаю, в механіці, в фізиці, в хімії, в будь-яких направленнях такого світського розвитку научному, людина бере як? Весь багаж знань, які є. От, наприклад, чим масштабніша структура, університет, чи, наприклад, професор, який своє ім'я захищає, ми дивимося на те, який в нього досвід, який в нього багаж за плечами. І саме цей багаж, він показує, наскільки людина, ну, оперує тими знаннями, про які вона говорить.
коли ми вибираємо своє духовне життя, саме християнське, ми повинні опиратися так само на цей багаж. У нас є багато християнських конфесій, але мало які з них витікають саме з тих істоків християнського життя. Це тільки дві християнські конфесії – Православна церква і Римо-католицька, які розділилися на переломі тисячоліття. Тому дуже важливо про це не забувати. От одним таким правильним розсудом людина може відсікти дуже багато учень, які є на цьому духовному путі, які возникли вже після того. Після того, як розкололася церква на дві половинки, друга половинка, як це показує практика, історія церковного життя, вона почала розбиватися ще на більші крупиці. Саме з Римо-католицької церкви витекло дуже багато християнських течій. Їх зараз є тисячі саме в протестантському світі. Тому, коли ми хочемо вибирати, ми включаємо це правильне бачення життя. От ми беремо істоки, і туди, в то перше джерело, входять тільки дві християнські течії – це православ'я і католицизм. І тому людина, коли хоче розібратися, вибрати, де правда, вона може вибирати тільки між цими двома основними течіями, які є. Решта вчень, вони автоматично остаються просто якимись такими набутками людських мудрувань. І вже на основі цього людина зрівнює і вибирає сама. Дуже важливо розуміти, що духовна мудрість – це не просто плід наших зусиль. Важливо обов'язково прислухатися і до Бога. І людина, яка іскренне шукає Бога, вона ніколи не залишиться ним непочута. Кожен, хто ставав на шлях відкриття для себе Бога, він обов'язково з цим сталкувався в житті. Я знаю дуже багато історій людей, які намагалися вибрати, куди ж мені стати, на який шлях. У нас є дуже яскрава історія Серафима Роуза, який був п'ятидесятником, протестантом, і в кінці став православним монахом-аскетом, жив в Америці, і там він і помер, там заснував монастир. Його історія дуже відома, кому цікаво, можете почитати життєопис із його книг, які він написав. Тому дуже важливо, щоб поступити мудро і набути цю духовну мудрість, треба керуватися саме такими логічними і цілесообразними, виваженими. Отже, підводячи підсумки вашої відповіді, Тихон, ми робимо висновок, що духовна мудрість – це є і наша із вами праця, так? І, звичайно, же дар Божий. Дар Божий, який Господь дає людям, які стремляться до Нього. Гортаючи сторінки Священного Писання, ми з вами, дорогі браті і сестри, зараз звернемося трошки до новозавітньої історії, зокрема до євангеліста Марка, у якого знаходимо вислів, який також став крилатим. Звучить він слідуючим чином – «Не залишити каменя на камені». Якщо брати історичні свідчення цього вислову, він пов'язаний із словами нашого із вами Спасителя, коли він сказав своїм учням, оглядаючи місто Єрусалим, відвідуючи його, він сказав учням, що прийде такий час, коли з того, що ви тут бачите, не зостанеться каменя на камені. Тобто каменя на камені, воно буде повністю зруйноване. Такий переклад сучасною мовою цього вислова. Ну, звичайно, ми знаємо, що так і сталося із Єрусалимом. Він був зруйнований після смерті нашого з вами Спасителя, прийшовши деякий період часу, і в 70-му році після Різдва Христового римські війська під головуванням Тита і Веспасіана, полководців, дійсно здійснили пророчество Ісуса Христа, і Єрусалим був зруйнований вщент, причому він був залитий людською кров'ю, як описують історичні свідчення, в потоках міста води текла людська кров. Настільки жорстоким було це завоювання Єрусалима, ми знаємо, воно було наслідком гріховного життя цих людей, коли вони, розпинаючи Спасителя, казали, що кров його на нас і на наших дітях. Можливо, дехто з тих людей, які були присутні при смерті Спасителя, і дожив до тих часів, коли був зруйнований Єрусалим, вони дійсно побачили виконання того Божого пророчества. Але так як наша передача є духовна, ми не просто розглядаємо історичну подію, пов'язану з зруйнуванням Єрусалима. Ми маємо для себе почерпнути користь духовну. Ми також маємо руйнувати. Руйнувати, дорогі браті і сестри, гріх. Той гріх, який приводить саме до найбільшої біди
яка може трапитися із людиною, і цією бідою є вічна погибель. Ми із вами руйнуємо цей гріх через таїнство церковне, яке називається таїнством покаяння. По-простішому, це є сповідь, до якої кожен християнин має приступати якомога частіше. Дуже часто доводиться зустрічатися із людьми, які жалуються на те, що приходячи на сповідь, у них постійно одні і ті ж самі гріхи. Вони каються, у них потім знову їх повторюють. І люди часто задають стихом таке запитання, а чи є яка-небудь користь від мого такого покаяння? Якщо я, ну, важко мені виправитися, може мені не треба вже й каятися, то є. Знаєте, так говорять люди, я можу це просто так дуже впевнено заявити, що говорять тільки ті люди, які каються в цих гріхах дуже рідко. Ну, наприклад, раз в рік. Ну, або там кожен піст може бути ще й такий варіант, але не частіше. Люди, які часто прибігають до ісповіді, навіть якщо вони согрішають знову тим гріхом, вони не задаються тим питанням, чи є користь в тому, що я регулярно сповідаю свій гріх. Цим питанням, це факт, задаються тільки люди, які сповідаються рідко. Це мудрування, і воно возникає на почві того, що людині хочеться проігнорувати саме важливе таїнство і саме велике лікарство для душі, яке є у нас з вами в цьому житті земному. Більш цілющого для душі лікарства не існує. І людина, яка його не приймає, вона попадає в таке забуття, про яке ми говорили раніше в передачі прошлій, що людина навіть на смертному одрі вже не хоче каятися, бо вона не бачить в тому ніякого смислу. І це породжується саме з таких моментів, коли ми задумуємося, важливо, ну, потрібно мені це, не потрібно, все одно я буду грішити, я не виправляюсь. Може, коли я виправлюсь, коли я покину там якийсь засівший в моїй душі гріх, наприклад, я маю звичку курити або вживати слова нецензурні, або роздражатися по якомусь любому поводу, ображатися, чи ще якось реагувати по-гріховному. Якщо я це роблю постійно, може, я вже виправлюся, потім посповідаюся і зафіксую як факт в своєму житті, що я виправився. Так ніколи не буде. Тому люди, які регулярно сповідаються в своїх гріхах, вони бачать живу допомогу від Бога, яку получають від цього, ну, найцілющого, скажімо, такого лікарства, яке зціляє нашу душу, лікарство для душі. Люди бачать, як їм легше боротися з тим гріхом, який їх мучить і понуждає робити ті чи інші гріховні діяння. Люди бачать, як їм стає легше на душі, тому що кожен гріх, він порождає печаль. Печаль і таку тоску, яка живе в душі, коли нічого нас не радує, нам нічого не хочеться. Саме таке томлення душевне, воно рождається від гріхопадіння. І цю тоску і тяготу душевну ніщо не може умиротворити. Ніякі розваги, ніякі подорожі, ніякі покупки, ніякі другі увеселення, які можуть бути в нашому житті, а тільки покаяння. Коли людина приходить, може сухо, може неіскренне, може не хочучи навіть сповідатися, людина приходить, сповідається, причащається святих Христових тайн. І хоче вона цього чи не хоче, вона обов'язково відчує полегшення, яке буває в її душі. Тому дуже важливо це робити регулярно. Це треба робити, тому що інакшого путі преодоління наших страсних состояній не буває. Тільки через постійне таке вирубування цієї скали нашої сердечної, її розрушити інакше неможливо. Це як велика кам'яна скала. І ми потихонечку намагаємося її роздовбати і розрушити. Той, хто робить це регулярно, він бачить живий результат. Результат заключається не в тому, що я ізбавився від страсті, чи від гріховного влечення, чи від бажання согрішити. Ні. Результат саме в тому, що я від содіяного гріха через ісповіді причастя получаю облегчення на душі. І я получаю сили в слідуючий раз, коли мене соблазняє той же гріх, в який я впадаю, я маю сили йому сопротивлятися. Але от в силу таких своїх собственних небажання потерпіти, воспротивитися гріху, я знову впадаю в той чи інший гріх. І це моє призвоління. Це не те, що мене увлікає, я не можу тому сопротивлятися. Про це ми також говорили, це важливо не забувати.
Тому таке питання, я повторюсь, виникає тільки в людей, які не мають того досвіду регулярного причастя і ісповіді, яке ми завжди рекомендуємо робити хоча б раз в місяць. Нагадуємо вам, дорогі телеглядачі, що ви можете зворотньо зв'язуватися із нашою програмою «Духовне джерело». Є електронна скринька, на яку ви можете надсилати свої повідомлення, а також смс-номер, за яким ми також чекаємо ваших відгуків про наші передачі і запитань, які цікаві для вас. Періодично на своїх телеекранах ви будете бачити номери телефона і адресу цієї духовної скриньки. Говорячи про крилаті вислови, ми говорили тільки що з отцем Тихоном про те, що людина, особливо християнин, має не залишити каменя на камені від свого гріха. Але не завжди так у нас, звичайно, стається у земному житті, але пробувати треба, потрібно трудитися, тому що Царство Небесне, як говорить нам Святе Письмо, слова Спасителя, воно береться працею, трудом, постійним трудом, так як спортсмен постійно трудиться, і якщо він пропустить декілька тренувань, він стає вже професійно непридатним, він втрачає свої ті здібності, які досягнув до того моменту, поки займався регулярно. Так само і для християнина регулярним має бути сповідь, покаяння у своїх гріхах. Не хлібом єдиним є такий вислів, який також став крилатим, і знаходимо ми його у євангелістів Матфея та Іоанна. Не головне бути ситим, не головне бути достатньо забезпеченим, тому що у земному житті є більш важливі цінності, ніж матеріальні. Це є цінності духовні. Отже, людина живе на землі не лише єдиним хлібом тілесним, вона живе і хлібом духовним. І цим духовним хлібом для нас є Христос Спаситель. Як у євангеліста Іоанна говориться слова Спасителя, що «Я є хліб життя, і той, хто буде мене вкушати, буде жити вічно». Ми із вами зазвичай після таїнства покаяння приступаємо до таїнства святого причастя. Це є вже вершина того апогею, який ми здійснюємо той шлях до Господа, покаючись у своїх гріхах і з'єднавшися із ним у таїнстві святого причастя. У чому важливість таїнства святого причастя? Отець Тихон, дуже часто люди звертаються з таким запитанням, а чи можуть добрі справи або просто визнання свого гріха, визнання себе грішником, замінити причастя? Чи обов'язково після сповіді причащатися? Який зв'язок між цим? Що важливіше, чи покаяння, чи причастя? Не можна таку провести градацію, що важливіше. Воно, як правило, у нас в нашому церковному середовищі одно без іншого не буває. Обов'язково людина сповідається перед причастям. Але саме причастя – це є так, основа нашого церковного життя. Сама літургія служиться для того, щоб приготувати святе причастя. Ця безкровна жертва, коли сам Господь дає себе людям. Обновивши наше людське єство, взявши на себе нашу гріховну людську плоть, Господь її перемінив в собі. І Він цю нову людину дає кожному із нас через причастя святих Христових тайн. Для того, щоб наше гріховне єство перемінялося, перерождалося в нову людину. Цей процес фізично не описуємо. Якось його пояснити на такому молекулярному рівні чи ще на якомусь теоретичному також абсолютно безсмислена дія, вона нічого не дасть. Людина ніколи не може зрозуміти Бога. Якісь окремі прояви і діяння Господні ми розуміємо через це ми і так пояснюємо, де Бог діє в нашому житті, але саме оце таїнство, як воно впливає на людину, ми можемо тільки вже побачити по результатам, про що ми якраз раніше говорили. Саме причастя, воно дає людині сил. Сам Христос, Він допомагає нам преодолювати гріх в самому собі. Тому що ніякі умозаключення, ніякі правильні знання, виводи чи якийсь досвід аскетичний, він не може змінити людину. Людину змінити може тільки Бог. Для цього Він і прийшов на землю, для цього Він і взяв на себе людське єство, тому що це не могла зробити ні одна людина, ні один ангел, ні якесь інше божественне творіння не могло допомогти людям. Тільки сам Бог. Він прийшов і обожив людину. І можливість обожитися, з'єднатися з Богом, Він дає кожному із нас.
І це саме важливе, що є в нашому житті. Людині обов'язково треба до цього стремитися і всі свої сили направляти і розуміти, що саме важливе, що може в житті зі мною пройти, це саме причастя святих Христових тайн. І дуже добре, що ми можемо робити це регулярно. Без цього людина би ніколи не змінилася. І як вже показує практика новозавітньої церкви, після пришествия Христового з'явилися зовсім другі люди. Це були перші апостоли, це були перші мученики, які показували просто нелюдські формати буття. Просто зараз, при сучасному биту, до якого ми звикли, ми просто не можемо собі уявити, як люди жили. Як жили перші християни, коли в них було спільне майно. Як вони легко йшли на смерть. Як їх катували, як вбивали їхніх дітей, їх спалювали. Вбивали, деколи цілими церквами спалювали всіх віруючих, які молилися в одному місці. І ніхто ніколи з тих мучеників, які претерпіли багато мучень і не злякалися, вони мали сили все це пережити. Це унікальний досвід, якого немає ні в одній релігії, тому що дуже є багато релігійних течій, які також мають своїх місій, своїх спасителів, своїх пророків, свою систему віроучень. Але тільки християнство, воно прикладом показало унікальний досвід. Чому християнство завоювало цивілізований світ? Спочатку грецький, а потім всю Римсько-Візантійську імперію. Саме цей унікальний приклад. Звідки взялися люди, які обладали неймовірним мужеством, яке ніхто не міг зломити. Ніякі страшні кари, ніякі ухищрення, ніякі уловки в плані земних благоденств. Цей яскравий приклад, він переломив хід історії. І тому саме ось Христос, коли Він прийшов і обожив людське єство, і передав нам можливість обожитися всім в послідуючому житті, якраз і показує цю суть того, що є причастям святих Христових тайн. Зараз забувається, і ми якось не завжди усвідомлюємо, тому що ми звикли жити в християнському суспільстві, ми в ньому народжуємося і помираємо, і вже є ось такий достатньо великий відрізок історії. Але тим не менше, якщо в совокупності подивитися на історію всього людства, це дуже яскравий момент, який показує нам величність цього собиття, і воно не схоже ні на одну другу подію, в других релігіозних течіях, які на той момент були у людей, які населяли нашу грішну землю. Тому треба це не забувати і пам'ятати, яка є височайша милість Божа і яку велику благодать дає нам Бог для того, щоб перемінити себе. Ніхто цього не може зробити усіллям волі, тільки Бог. Напевно, слід згадати обов'язково слова із Священного Писання, доповнюючи вашу відповідь, що «Єди мою плоть і пияй мою кров, і мать живот вічний». Тобто та людина, яка приобщається тіло і крові Христові, лише та людина буде мати життя вічне. Зараз трошки із вами, дорогі браті і сестри, ми перенесемося в іншу площину духовного життя і розглянемо такий крилатий вислів, який звучить «одним миром мазані». Що таке миро? Миро – це благоуханне масло, яке приготовляється через певний процес. В давнину миром помазували тіла померлих людей. Ми знаємо, що і тіло нашого з вами Спасителя також було помазано миром, завито в плащаницю. В древності миром помазували людей на царство. Коли ставили людину на царя, помазували її також миром. Через це божественне помазування, через це миро передавалася особлива Божа благодать людині. Зараз цей вислів «одним миром мазані», він означає людей, яких об'єднює яка-небудь риса, спільна риса, і зазвичай негативна риса, тому що використовують цей вислів в основному, щоб показати, що ті чи інші люди мають той чи інший недолік. Всі вони є одинакові, якими б вони добрими не казалися.
Говорячи про цей криватий вислів, хотілося би затронути тему, яка, ну, можливо, трошки неприємна нам, як священнослужителям, тому що бувають дуже часто нападки на священнослужителів, що говорять про них негативне, показують їхні недоліки, стараються очернити із усіх сторін, шукаючи не доброго, а шукаючи лише поганого. Як отець Тихон має ставитися людина-мирянин, коли чує ось такі нападки на священнослужителів, всю цю негатив, все цей неприязнь, яке має бути її ставлення і відношення до цього? Ну, воно має бути таке, як і відношення до будь-яких засуджень всіх інших людей, які нас оточують, не тільки священнослужителів. Дуже важливо, коли ми чуємо таке осудження когось, неважливо, це міліція, ДПС, чи хто там судді, прокурори, лікарі, всіх, кого там депутати, властімущі люди, всіх, кого звикло суспільство засуджувати, і які люди, які я наведу, тобто публічні такі особистості, про них завжди хочеться поговорити. Коли ми чуємо ці розмови, слухи, плітки, які в'ються навколо людей інших, ми маємо просто мовчати. Найкраща реакція – це мовчання. Ми не маємо права виступати суддями. Якщо ми намагаємось виправдати людину, ну, яку ми любимо, поважаємо, неважливо, хто він – священник, чи лікар, чи суддя, чи поліцай. Якщо ми намагаємось його виправдати в очах людей, які його засуджують, ми нічого не доб'ємось. Тому що ми так само виступаємо суддями. Суддя він або виправдовує, або засуджує. Ми маємо навчитися просто мовчати. Буває, що люди хочуть почути якихось наших коментарів чи пояснень, може через те, що ми особисто знаємо ту людину. Тому ми можемо висказати свою думку. А просто намагатися людей переконати, доказати правдивість, говорити красиві фрази, що пчола вона шукає нектар, а муха вона шукає чогось іншого. Тобто кожна людина вона має бути пчолою і не вишукувати якихось неприятних речей в житті іншої людини. Це красиві речі, які не дають ніякого результату. Треба навчитися просто мовчати. Тому що коли я не говорю, я показую, що я не є та людина, яка має право судити. Коли ми зможемо з вами змиритися і не судити, а просто промовчати, це і буде якраз самим яскравим і самою яскравою і правильною реакцією на те, що ми чуємо навколо будь-кого, ну, з людей, яких звикли всі засуджувати. Дуже важливо, тому що бажання посудити, воно народжується з нашого такого гріховного, горделивого устроєння кожної людини. Судити право має тільки Бог. Або виправдати, або засудити. Тим не менше, людина, вона не має одягати якісь такі розові окуляри і казати, що всі хороші. Ми всі люди, ми всі грішні. Священник може зробити гріх, і лікар може зробити гріх, і прокурор, і суддя, і будь-хто із публічних людей, які нас оточують. Але я, як людина, як християнин благочестивий, я маю навчитися правильно реагувати на той гріх, який я бачу в своєму ближньому. Я не маю виправдовувати той гріх, тому що це мій друг. І я не маю засуджувати той гріх, тому що мені ця людина неприємна. І ходити, і всім розказувати, який він поганий, і як він отравляє життя решти людям. Мені важливо просто утриматися і нічого не сказати. А ту людину, гріх якої я побачив, я не просто закриваю очі, а я маю її пожаліти. От сожаління і сострадання до согрішаючого – це якраз адекватна християнська реакція. І тоді не захочеться нам нікого судити і нікого виправдовувати. Якщо ми зуміємо пожаліти людину, яка согрішає, навіть ту людину, про яку розказують якісь неприємні речі, чи то священник, чи ще хтось, ми маємо просто навчитися десь в душі не висказувати це сожаління, не хвалитися тим, який я розумний, я розумію, що треба людей жаліти, і виставляти на показ таке мніме сожаління о тому, що хтось согрішає. Оцей процес сожаління і сострадання, він має бути глибоко внутрішнім і ніяк не виражатися назовні. Назовні ми маємо постаратися промовчати або перевести тему в якесь інше русло. Не казати, що я не осуждаю людей, я не люблю про це говорити, а просто постаратися відійти
від тої бесіди, яка наповнена засудженням других людей. Це дуже важливо. Напевно, тут слід згадати, ми з вами тільки що говорили за мудрість. Тут має людина проявити велику мудрість. Мудрість, да, мудрість, це саме духовну мудрість, про яку ми тільки що з отцем Тихоном говорили. І ще в народі кажуть, що мудра людина – це не та, яка багато знає. А мудра людина – це та, яка знає, коли треба змовчати. Коли треба негатив іншої людини покрити своїм мовчанням. Це дійсно велика мудрість, якої нехай Господь дарує усім нам, не лише священнослужителям, а і простим мирянам. Зараз ми з вами, перелистуючи сторінки Святого Письма, повернемося знову трошки до Старого Заповіту, до пророчіської книги видатного старозавітнього пророка Ісаї. У нього ми знаходимо вислів, який також став крилатим. І звучить він слідуючим чином – перекувати мечі нарала. Якщо брати дослівно, то у пророка Ісаї ми читаємо, що прийде такий період часу, коли перекують мечі нарала, списи перекують на серпи, не здійме ніхто із народу меч на іншу людину, не будуть більше воювати. Ось такий дослівний вислів цих слів святого пророка Ісаї. По-простішому кажучи, перекувати мечі нарала – це роззброїтися, перестати воювати. Ми бачимо зараз дійсно не лише в нашій країні, а й по всьому світу багато різних військових конфліктів. І, на жаль, не виконуються ці пророчі слова про Ісаї на даний момент, тому що люди не роззброюються, а навпаки озброюються, і через ненависть вони воюють один із одним. Але ми нагадуємо, що наша програма духовна, і тому ми маємо говорити про речі духовні. Є таке поняття, як «війна духовна», яку має вести кожний християнин. І тут він не має роззброюватися, а навпаки, має во всеоружіє воювати із врагом людського спасіння, який є дьяволом. Отець Тихон, духовна війна або духовна боротьба – це? Що це таке? Ну, духовна боротьба – це все наше життя, церковне життя, ми його так можемо назвати. Тому що людина, вона противоборствує в собі постійно. Людина, яка намагається дійсно жити таким повноцінним церковним або духовним життям, вона відчуває цю боротьбу непрестанно, яка ніколи не припиняється. І цей момент вибору, тобто вирішення, куди я направлю свободу свого вибору, я виберу гріх, чи я виберу виконання заповідей Божих, він ніколи не припиняється в нашому житті. Не буває навіть відпочинку на якісь певні там промежутки часу. Ні на секунду, ні на хвилину, ні на який інший час. Тому це процес нашого життя, до якого треба звикнути. Часто він утомляє людину. Хотілося б якось знайти певну віддушну, чи ще як ми собі то представляємо, що ось є момент для того, щоб боротися з гріхом, а є момент для того, щоб пожити просто для себе. І це часто виливається в практиці церковного життя, коли людина починає не радіти. Ну, саме про це церковне життя. Нам лінь читати молитви, нам лінь приходити до церкви. Перше, що стається, це ми запускаємо регулярне, ми не причащаємо цей процес регулярного причащення і сповіді, ми його якось відкладаємо на задній план, тому що людині здається, що ось настав час, що треба трошечки, як то кажуть, відпочити, а потім я знову візьмуся за таке повноцінне церковне життя. Це сама велика помилка, тому що зупинитися в даній боротьбі ніяк неможливо. Це коли людина піднімається вверх, і якщо вона намагається, якщо їй здається, що вона просто стала перепочити, вона в той момент якраз падає вниз. Не буває якогось центрального, такого нейтрального положення. Про це важливо не забути. І коли до нас приходить думка про те, щоб трохи відпочити, якось дати собі якусь слабинку, що нам зараз якийсь період часу треба змінити в якісь полегшення своє життя, це якраз свідчить про те, що людина буває побіждённою. Вона не перемагає в цій боротьбі, а її людину перемагають ті гріховні страсті, які живуть в нашій душі. Важливо розуміти, знати, осознавати, що це той процес, який ніколи не припиняється, як робота нашого серця. Воно не може зупинитися. Воно качає кров постійно, 24 години за добу.
І ця робота, якщо припиняється, то людина помирає. Точнісінько так же в нашому житті. Якщо ми подумаємо про те, що нам треба відпочити, то в нас буде якраз така духовна погибель. І ще маємо трошки часу, хвилин десь 5, розглянемо, напевно, ще один крилатий вислів зі Святого Письма, новозавітній, з книг евангелістів Матфея, Марка та Луки, який говорить до нас слідуючи: «Ви є сіль землі». Сіль землі, саме ці два слова, вони складають вислів, який став крилатим. Це звернення Ісуса Христа до своїх учнів. Хто такі сіль землі? Ну, сіль землі по-сучасному – це видатні люди, найкращі представники тої чи іншої нації, того чи іншого народу. Ми знаємо, що сіль – це є така речовина, яка зберігає продукти. Завдяки солі продукти не портяться довгий період часу. І дуже часто християн називають саме сіллю землі. Господь звертався до своїх учнів і сказав їм, що ви є сіллю землі. Чому отець Тихон є християни сіллю для землі? Ну, тому що християни – це той єдиний приклад справжньої людини. Якщо є справжні християни, це є той приклад, який неможливо не помітити. Так, як було з першими мучениками чи з першими християнами, які жили в язичському середовищі, і язичники говорили, подивіться, як вони люблять один одного. І саме жива, практична любов між людьми, вона була показана в дійсному такому християнському практичному опиті. Зараз християни, на жаль, якраз являються тою солью, про яку Христос говорить, що вона буде звержена вон, тому що немає вона тої солоності, немає тої живої, живого християнського прикладу, який має бути в кожного християнина. І про це ми дуже часто говоримо, що от ми з вами, нас не так багато людей, які носять цю християнську істину. Насправді християни є трошки більше мільярда із 7 мільярдів, які населяє всю планету. Якщо виділити правильну течію вже в християнському суспільстві, то нас буде ще набагато менше. І тих людей, які намагаються по-справжньому жити по-християнськи, їх буде ще менше. І дуже важливо для тих із нас, хто розуміє, що це найважливіша місія в бутті людства, ми повинні цей християнський образ обов'язково площати в житті, щоб бути солоними, а не бути викинутими наружу із-за того, що немає цього живого прикладу. Це саме головне, що дає християнин всім решті людей, які його оточують. Живий приклад – любові, незлобі, кротості, понімання, взаємної допомоги друг другу. Саме на ділі ми маємо яскраво це християнство показувати всім решті. Це й буде нашою солоністю, щоб ми називалися не такою пустою солью. Дякую вам, отець Тихон, за відповіді на запитання. Наша телепрограма наближається до свого завершення. Фірменний час, на жаль, ми майже вичерпали. Те, що запланували, все не розглянули. Надіємося, в одній із послідуючих передач ми продовжимо цю тему, яка є глибокою, яка є, можна сказати, невичерпною і яка є необхідною для нашої з вами спасіння. Дякуємо вам, шановні телеглядачі, що на протязі цих хвилин ви були із нами. Нехай Господь благословляє всі ваші земні труди, Божої вам допомоги. І до наступних зустрічей в ефірі. До побачення.